нашої сесії. Я питаюся і ще раз кажу, шановні депутати, ви всі усвідомили і розуміли, що ми голосували і за звернення Димка, і за звернення Задорожного, і за те, щоб включити, що ми підтримуємо. То я якраз і ставив на голосування. За те, щоб включити і підтримку, наприклад, звернення міської ради, Стебницької міської ради. Все, не більше, не менше. Щоб потім мені ніхто не закидав, що я щось зробив не так. Якщо депутатський корпус, мені зараз не треба голосувати. Всі почули. Кажуть, що так, ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми проголосували, що так було те голосування, в тому шумі і гамі, який зчинив один із депутатів, і коли тут не розбериха була, і фактично почути не можна було, бо ми по декілька разів прокручували, тоді просто ніякої, то тут на нагнітацію, ніякої проблеми нема. Всі депутати, скажіть, ви за те, щоб я підписав з тима всіма трьома поправками? Чи ні? Скажіть так, все, ні. Я дуже при вас підпишуюся з цими правдами. Дайте текст, ну як то воно? Ми говорили. Та воно ради багато. Зупиняємося так. Ми йдемо зараз по процедурі, зараз виступає депутат, іде звернення. Якщо є в нас якісь питання по цьому зверненні, збираємо зараз на перерві комісію, всіх голів фракцій, обговорюємо і підписуємо і до побачення. Ти юрист чи хто? Є виконаний, доконаний факт, проголосований більшістю депутатів. Так, то треба його виконати в тому обсязі, який він був. А зараз в порядку денного немає питання звернення. Я його виголосив в розмитці під час депутатських запитів і звернень виголошення. І звернувся до міського голови, щоб підписав відредаговане рішення, яке було проголосовано на сесії напередодні. Крапка. Шановні депутати, скажіть, будь ласка, хто на позачерговій сесії, підніміть руки, хто чітко розумів, за що він голосує в тому зверненні? Так чого тоді не говорив до Юра? Ну, я не розумію, я звертався. Хто? Ми ж сказали. Шановні колеги депутати, я двічі виходив на цю трибуну. І другий раз спеціально для того, щоб фракції народного контролю пояснити, що таке спеціальна економічна зона. І ви чули, як депутат з обласної ради Нестор, по-моєму, прізвище, він підтвердив, що в законі є поняття спеціальної економічної зони. Я пояснив, що екологічне лихо, яке сьогодні є в Стебнику, і що запропонував депутат Задорожник про цю зону екологічного лиха, автоматично може підсилити вирішення питання через створення спеціальної економічної зони. Тому що не робіть депутатів маріонеток, я вас дуже прошу. Чим ми зашкодимо стебничанам, якщо ви підпишете всі ті три рішення? Нічим, шановні. Ну, підпишіть. Я підписую, немає ніяких проблем. Але пізніше, одну секунду. Одну секунду, я веду сесію. Але пізніше. Мене будуть розтягувати. Пам'ятаєте, було в нас. Одну секунду, шановні депутати. Ми один раз тут, в цій сесійній залі, на самому початку, навіть не розглядали питання про там вільні якісь економічні зони чи ще щось. Всі згадайте. Це було сепаратистське рішення. Мої шановні депутати, я не перебивав. Я прошу не перебивати. Коли провокатор саме натуральний, тоді навіть не було воно, навіть не оголошувалося. Тоді виступив Михайло Задорожний і сказав, що можливо хтось так хоче. Ми навіть не оголошували, не стояли в порядку денному взагалі нічого. Але деякі ми так розкрутили, що мене тягали за те, що я сьогодні не сепаратист. І це дало можливість тут розкручувати собі
на нічому піар. Точно то саме, що роблять зараз, що роблять зараз. Нема ніякого, абсолютно нема ніякої проблеми. Я хотів вас запитати, тому що був балаган і бардак, який створив пан Демко. Я хотів сказати, я хотів просто-напросто, в тому чи всі свідомо, чи не свідомо, ті всі три. Нема ніяких проблем, нема. Беру підписую перед вами, щоб на цьому не робили деякі елементи собі піар. Бо тут уже почався. На банальному, самому простому питанні, банальний, грубий, нічим не підтверджений піар. От цієї емоції, ще йде на піаритися. Я ще раз сказав, я запитався, проконсультувався, нічого того не змінилося і підписав. А робити піар і кричати тут, що от узурпація і так далі, і тому подібно, низько, бідно і ганебно. І недостойно не то, що депутата міської ради, а недостойно людьми, людини. А то, що ви витворяєте і на зустрічі з мешканцями, і зустрічі громадян, це просто недопустимо. І ваша поведінка стає хамською і недопустимою. От і все, що я можу вам сказати. І ви далі... Це мені говорить гопник, який людей п'є, чи так, хто? Так, це гопник, який б'є тих людей, які брешуть, і ви брешете. Постійно брехні. Вашу брехню. Можете на мене в суд подати. Та не буде на вас суд подавати, ви не осудний. Так, ви не осудний. То ви осудні. Я говорив з собою компанію, вони оце сьогодні. Я маю буквально репліку Юра Кошлик. Юрій Кошлик. Юрій Олегович, а він забив. Анна Тарасівна не депутат. Вона жінка, і я вже вмію. Але я хочу нагадати вам, голові регламентної комісії, який був на сесії, і решті депутатського корпусу, які не пам'ятають, я з цієї трибуни, перше ніж попросити проголосувати в цілому з тими доповненнями, я зачитав текст звернення. Тобто зараз говорити про те, що ви не чули і не знаєте, про що ви голосували, якось трошки є некоректно. Я читав, я можу зараз включити початок виступу і кінець виступу. Він в мене є отут включений. І не говорили, що ми доопрацюємо регламент. Не говорили. Ні, щодо того речення, власне, рішення, ні. А от щодо рішення по мінським угодам, я говорив. І не плутайте, будь ласка, одне, друге і третє. Це є три різні рішення. А отут є запис, Юра, я потім включу і послухаю. Шановні колеги, дивіться, я вам поясню одну річ. В межах закону була моя пропозиція. Я наведу аргумент чому, щоб ви не переживали, не сумнівалися, що ви правильно прийняли рішення. Коли я балотувався до Верховної Ради, одним з пунктів моєї передвиборчої кампанії було програма, було створення спеціальних економічних зон в місті Стебни і в місті Борислав. І якщо би це було порушення закону, то ні ЦВК мені би не прийняло мою передвиборчу програму. І я думаю, що я би вже відповідав перед законом. Тому моя пропозиція була в рамках чинного законодавства. Дякую. Тарас, але я ще раз підтверджую свої слова, які ви сказали. В тому балагані тоді ми Це хороша пропозиція. Ми не зрозуміли. Це хороша економічна. Степник. Тарас, ти ще раз. Дайте мені це слово сказати. Ви всі говорите, а я... Лише раз. Я то, що сказав пан Демко, підписав без проблем, зразу. Я підписав, що не надо говорити. Та є юридичний відділ, нехай юридичний відділ прийде і пояснить нам, що це таке за закон. Ви всі сперечаєтеся, половину тут не розуміє, що це таке. І є юристи, нехай є законодавство, нехай запросіть сюди чи Никола Єшина, чи начальника юридичного відділу, вон сидить пан Куцюба, юрист, нехай пояснить нам, що це таке. Ви розвели базар тут і... Абсолютно, не ми розвели, а одна особа розвела. А, Тарас, а що там є? Тарас Дімко, Тарас Дімко, прошу говорити. З метою захисту життя, здоров'я та майна мешканців міста Стебни розробити та реалізувати чіткий перелік заходів щодо попередження нової техногенно-екологічної катастрофи, створити спеціальну економічну зону «Стебник».
Це не підписано. Я прокоментував свою фразу. Олег Васильович, послухайте, щоб вона не була вже далі. Залишайте папір Олегу Васильовичу. А задоволено, коли ще Олегу Шумову не включили. Вже написали. Та я не говорю про своє, я говорю, що воно було підписано за остаточний порядок. Добре, добре. Воно лукавство вже побачили всі. Не говорить, говорить. Ви сміялися. Давай, Олег. Я хочу так, 12 березня власна пожежа в вулиці Радовицька, 20, громадянинки Манчари, Леся Дмитрівна. Власне, вчора зробила будівля, і господарська будівля, і нові речі. Вона працює бібліотекою у нас в бібліотеці, є інвалідом третьої групи дитини. Зібрали кошти на вулиці, навіть села Левіше, територія Полоніна, розміщена електроенергія і так далі, проживає далі в тому будинку, як біда, ну, просто допомогти допомогти. Я розумію, що МНС там на карантині, знаєш, але якщо буде можливість це допомогти, чи ми зможемо допомогти за комісію, чи виїхати, подивитися. І так само вона написала на землю на вас. Тест смужки. Тобто це... Що?
Тобто ми будемо зменшувати обсяг видатків, запланованих на заробітну плату працівникам виконавчих органів. Це є виконавчий комітет 277 тисяч, відділ освіти 12 тисяч, охорони здоров'я 9, управління праці 128, департамент міського господарства 51 тисяча, відділ культури 9, фінансово-розуміння. Плюс по цільовому фонду ті видатки, які вже у нас є надходження, нам потрібно буде внести в доходи і видатки, уточнити ті кошти також в цьому рішенні. І що до мене три депутати зверталися, щоб включилися. Дуже прошу з місця не викликати. Зараз ставте даний проєкт рішення з основу. Правильно я зрозумів? Буде якийсь доповнений. Ставте його. Якщо ми зараз це разом всі підтримаємо, то зразу можемо включити. У мене є така пропозиція, як хочете. Ні, ми маємо можемо прикати сам. Ми вже зараз, якщо подамо сьогодні запит, то ми зараз не проголосуємо його. Я кажу, що треба зараз це проголосувати. Включ запит депутатський, а вже запишемо. Добре, добре, добре. Чекайте, що ви тут депутатів йде? Півтора мільйона округ, а тут 40 тисяч. То є різниця. А депутати не хочуть. Я сам попрошу. Треба проголосувати, як сказав, хто собі скільки вирішить, то й так. Я зрозумію, що так сказав. Я закритий на тому, що депутатський запит. Зносити депутатський запит і все. Півтора мільйона нікого немає, пане Яні. І ви ж, хочу вам сказати, ми ж ні з небагатьох, де маємо кошти, депутатські кошти. В більшості Борислава Друзькович і інші, я спілкувався з такими містами. Там немає ваші наші? Такого немає. Але там немає ваші наші. Мене запитання. Перестаньте, добре пропозиції стати. Ви є наш, мій особисто. Тому що всі ваші доручення і депутат Тараса виконує, до речі. А комусь не виграли. Ваші наші. Не спекулюйте, будь ласка, про то. Ще є якісь запитання? Так, є, ну то що? Будь ласка. Мені є запитання. Я подавав депутатський закон стосовно мешканки Солана Далія щодо надання їй матеріальної допомоги сумі 2000 гривень. У мене запитання. Чи зроблено матеріальну допомогу Солана Далія в сумі можна одну секунду, я відповім. Шановні депутати, я всім вам показував, і цим займається у нас соціальний відділ. І в таке саме запитання ви можете просто звернутися до Івана Терлецького, і ви отримаєте повну ціну відповідь. Будь ласка, ще є у когось якісь зауваження? Будь ласка. Я прошу вас. Ми будемо сьогодні діалог одної особи робити. Шановні колеги депутати. Та що за хамські відношення? Вам хтось давав голос? На минулій сесії. Вам хтось давав? 27 лютого. Блін, це жах. Нами було проголосовано програму фінансового забезпечення депутатських повноважень депутатам Дроговицької міської ради. Метою і завданням цієї програми, серед іншого, є сприяння депутатам у вирішенні проблемних питань громадян виборчого округу. Тобто, сприяння депутатам у вирішенні проблемних питань громадян округу. А одним з завдань цієї програми є покращення стану соціального захисту населення. Я 2000 гривень. Відповідно,
відповідно до цієї програми, я скерував 2000 матеріальної допомоги на потребу хворої людини. Чому не скеровані ці кошти? Це є порушення програми, яка була прийнята 27 лютого. Я зараз звертаюся до Романа Курчика, голови бюджетної комісії. Ми на 10 хвилин, будь ласка. Ще раз, поясніть. Депутат зриває сесію.